Дорогі українці, українки, головне за цей день. Перша була доповідь Сирського і Умєрова. Наша фронтова ситуація, наші захисні дії. Завдання очевидно – максимально стримувати російські штурми та відбивати кожен удар окупанта. Друга була доповідь керівників спеціальних служб, зокрема, голови СБУ і про убезпечення від внутрішніх загроз, і, звичайно, про дії наших спецслужбовців у захисті України від окупанта. Зараз можна було побачити, що українські спеціальні служби дійсно ефективні у знищенні ворога. Я хочу сьогодні особливо відзначити результати воїнів Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Вони ефективно знищують російські ЗРК. Дякую. А також відзначу співробітників 13-го управління військової контррозвідки СБУ, які роблять все, щоб знищити російську здатність тероризувати Україну. Знищують російські радіолокаційні станції, які, зокрема, працювали для російської авіації та бомбардувань керованими авіабомбами. Знищимо абсолютно все, що б'є по Україні. І я дякую кожному нашому воїну Служби безпеки України, усім спеціальним службам та підрозділам, які роблять все для захисту нашої держави і людей. Третє. Провів підготовчу нараду секретар РНБУ, СБУ, Мінцифра, Офіс. Зараз готується на розгляд РНБУ питання щодо загроз безпеці нашої держави, нашого суспільства через поширення онлайн-казино та неконтрольованість цієї сфери. Всі можливості у цій сфері маніпулювати людьми та шкодити інтересам суспільства мають бути і будуть заблоковані. Важливо сьогодні сказати і про автора відповідної петиції. Петиції щодо обмеження онлайн-казино, з якою почалась дискусія зараз. Це був український воїн, молодший сержант Павло Петриченко, воїн 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Вчора він загинув в бою. Мої співчуття рідним та близьким. Усім друзям Павла. Життя всієї нашої України складається із життів і прагнень, волі та здобутків саме таких наших хлопців і дівчат. Багатьох, хто не уявляв і не уявляє Україну без своїх власних дій на її захист, на її розвиток, на її зміцнення. Всі ми маємо пам'ятати, що Україна – це люди, яким не байдуже, дійсно не байдуже, що буде з Україною. Ми маємо завжди пам'ятати кожну таку людину, завжди підтримувати кожну таку людину і все робити зараз, щоб наша держава вистояла проти окупанта і захистила свій народ та свою землю, свою незалежність. Я впевнений, так і буде. Ще одне. Працюємо щодня без жодної перерви заради більших наших можливостей у світі, у наших відносинах з партнерами. Працюємо заради того, щоб отримати більше реальної допомоги, заради того, щоб досягти справжньої рівності у захисті від терору, коли і для нас тут, в Україні, в Європі і в інших частинах світу діятимуть однакові, дійсно рівні правила. Коли ми стикаємось з однаковими проявами терору, однаковими ударами ракет і дронів. За ці два дні ми вже чого лише не чули про різні конфлікти тут, в Європі і на Близькому Сході, різні рівні загроз, різний повітряний простір, хоча однакові шахеди та балістика. Про різні загрози ескалації, але хіба життя людські різні? Хіба різна гідність у людей? Ні. Однаково кожне життя ми цінуємо, повинні цінувати, повинні захищати на одному рівні від терору. Україна зробить запит на скликання засідання Ради України НАТО щодо захисту неба, постачання ППО, відповідних систем і ракет. Активно працюємо зараз, щоб зробити результативним перший глобальний саміт миру у червні. Ми дякуємо усім лідерам та державам, які за цей тиждень
висловили свою готовність взяти участь у саміті в Швейцарії. Я хочу окремо подякувати зараз зусиллям Олафа, пана канцлера Німеччини, за лідерство та відповідну міжнародну комунікацію, за сигнали, які ми почули з Пекіну. Китай дійсно може допомогти відновити справедливий мир для України, стабільність у міжнародних відносинах. Саміт у Швейцарії дає реальний шанс усім нам, щоб статут ООН, його цілі та принципи дійсно запрацювали. Я дякую усім, хто допомагає, дякую кожному і кожній, хто захищає нашу державу, наших людей та, звичайно, однаково для всіх народів справедливість. І хай буде вічною та світлою пам'ять усіх українців, які віддали своє життя заради України. Слава Україні!